Мої вітання, шановні глядачі. Як завжди у цій порі в ефірі щотижневик крапки над «і». Зараз протягом найближчих 50 із лишком хвилин ми запропонуємо вам разом пригадати основні події цього тижня. Але спочатку традиційно стисло про основні з них у калейдоскопі. Понеділок, 31 жовтня. Відбулось 5-те пленарне засідання 9-ї сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання. Депутати переголосували кілька питань, за які під час 3-го пленарного засідання деякі народні обранці тиснули кнопки «За себе» та «Сусіда», а також розглянули ще 35 питань. Цього ж дня 9-ту сесію оголосили закритою. Близько 10-ї години ранку до офісу групи компанії «Прометей» на вулиці Пушкінській увірвалися озброєні люди в камуфляжі і в масках з шевронами податкової міліції. Також обшуки проводилися в інших підрозділах підприємства. Одразу 3 відділення Миколаївської міської лікарні номер 3 отримали статус «Чиста лікарня, безпечна для пацієнта». Цей проєкт запровадила Всеукраїнська асоціація «Служба організації інфекційного контролю», скорочено СОІК, спільно з Асоціацією медичних сестер України. Вівторок, 1 листопада. У міськраді відбулася чергова галузева зустріч представників влади з керівниками державних, комунальних, комерційних установ та підприємств. Цього разу з представників міських засобів зв'язку, аби виокремити саме ті проблемні питання, з вирішенням яких може допомогти місцева влада. Інтернат на сході України потребує літературної допомоги. Миколаївські волонтери разом з обласною дитячою бібліотекою імені Віктора Лягіна розпочали збір книг для дітей з Донецької області. Деякі небайдужі миколаївці вже відреагували на заклик бібліотекарів. Збір літератури триває до 9 листопада, тож не залишайтесь осторонь, допоможіть дітям зі сходу познайомитись з українською мовою на кращих прикладах. В Українському театрі драми та музичної комедії відкрили ювілейний 90-й театральний сезон. Цього разу розпочали з бенефісу двох заслужених артистів України – Світлани Нікітасенко та Андрія Деріка. Середа, 2 листопада. Оптимізація міських маршрутів громадського транспорту, виконання умов договорів перевізниками, а також банальне хамство водіїв стали основними питаннями порядку денного засідання постійної комісії з питань промисловості, транспорту, енергозбереження та торгівлі Миколаївської міської ради. Судове засідання за позовом директора Миколаївського обласного палацу культури Марії Добкіної до Миколаївської облдержадміністрації відкладено. Причина – відсутність позивача. Окрім цього, представник третьої особи Олексій Кочубей надав клопотання про закриття провадження у цій справі. Його буде розглянуто на наступному судовому засіданні, що відбудеться 11 листопада. Четвер, 3 листопада. 5 колишніх голів облдержадміністрації відгукнулись на пропозицію чинного очільника області і прийшли на перше засідання ради екс-губернаторів Миколаївщини. Олексій Савченко обґрунтував свою ініціативу бажанням, зокрема, не повторювати помилки своїх попередників. У більшості шкільних їдалень відсутнє належне устаткування. Порушуються умови зберігання продуктів. У деяких дошкільних закладах зменшено видатки на харчування та скорочений штат медичних працівників і співробітників їдалень. Ці та інші проблеми і загальний стан галузі освіти на Миколаївщині розглянули під час засідання колегії Департаменту освіти, науки та молоді облдержадміністрації. Наше місто стало першим на півдні України, де відкрився навчальний заклад нового покоління – Українська академія лідерства. На урочистому відкритті гості мали можливість дізнатися про головні напрями навчання у закладі нового формату та поспілкуватися зі студентами, майбутніми лідерами України. П'ятниця, 4 листопада. 40 років з дня заснування відзначила 299-та бригада тактичної авіації імені Василя Нікіфорова. Кращі з кращих були нагороджені грамотами Кабміну та Міністерства оборони. На сцену піднімались і льотчики, які підвищили клас льотної майстерності. До речі, нагороджували подвоє, адже літають завжди парами. Досвідчені миколаївські бізнесмени продовжують ділитись власним досвідом з підприємцями-початківцями. Під час чергової зустрічі членів Миколаївського клубу директорів Владислав Малицький, відомий не тільки в області, а й поза її межами, розповів, як починав власну справу. Миколаївська жіноча гандбольна команда «Реал» зійшлась у протистоянні з київським спортивним клубом «Спартак». Перший тур четвертого кола чемпіонату розпочався для наших спортсменок з непростої гри. Але в запеклій боротьбі миколаївській команді таки вдалося вирвати перемогу у киянок. Матч закінчився за рахунком 28-25. Субота, 5 листопада.
У Миколаєві відбулись перші ігри героїв. Цей проєкт об'єднав учасників АТО, які отримали важкі поранення в зоні бойових дій. Ареною змагань параспортсменів учасників АТО став фізкультурно-оздоровчий комплекс Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Ігри героїв у Миколаєві повинні стати пілотним проєктом, поштовхом до розробки глобальної програми з фізичної та соціальної реабілітації військовослужбовців, які отримали важкі поранення у зоні АТО. Ви дивитесь «Кривки», і про цю подію, про ігри героїв ми розповімо буквально за кілька хвилин. А зараз я радий представити вам наших сьогоднішніх гостей. Це Світлана Швидя, волонтер, керівник проєкту бізнес-інкубатору «Друге дихання». Доброго вечора. Олександр Терещенко, заступник голови Миколаївської філії Всеукраїнської громадської організації «Асоціація інвалідів АТО». Вітаю вас, Олександр. Добре. В принципі, в чому основна причина того, що ми запросили саме цих гостей, те, що з одного боку проєкт нещодавно почав діяти «Друге дихання», а буквально днями, і зокрема від вашого друга і колеги Іллі Шполянського, ми могли дізнатися про те, що існують певні законодавчі ініціативи, котрі стосуються можливостей подальшого розвитку саме бізнес-проєктів для учасників інвалідів АТО. Трошки докладніше про це, будь ласка, повідь вас. Так, наша законотворчість, скажімо так, стосується закону про основи соціальної захищеності інвалідів, а саме статей 14.1 і 14.20. Нагадаю, що цей закон, основні положення, які ми хочемо змінити, він передбачає, що підприємствам інвалідів із фонду соціального захисту інвалідів виділяються кошти в розмірі безповоротної допомоги в розмірі до 300 тисяч гривень на створення одного робочого місця для інвалідів. Ми хочемо розширити ці функції цього закону і додати до цього фізичних осіб-підприємців, інвалідів, для того, щоб на розвиток їх власної справи, бізнесу, теж можна було виділяти гроші до 300 тисяч гривень. Це мається на увазі на устаткування, на не обігові гроші, як то кажуть, а саме на розвиток бізнесу. От саме про це ми говорили. Дякуючи народним депутатам Бриченко і Кремню, нам влаштували зустріч з Людмилою Денисовою, головою профільного комітету, де ми довели нашу думку, наші пропозиції. Тобто це ініціатива безпосередньо вашої організації, і вже народні депутати, принаймні дехто з них, підтримали її? Так, це наша ініціатива. Я знаю, що подібні ініціативи вже давно існують. Є і там асамблея інвалідів це пропонують. Ми вже проробили цю пропозицію і в письмовому вигляді передали. І, тому що ми трошки займаємося вже цією темою, і я от тільки приїхав з семінару по соціальному підприємництву з Києва. Угу. Тобто, за статистичними даними, у нас десь близько 3 мільйонів інвалідів. І з них десь 1,5 мільйони працездатного населення, з яких там працюють буквально відсотків 20-25. Тобто, це той ресурс. Працездатного віку. Так, це той ресурс, який треба, це, по-перше, і соціальна реабілітація для людей, які психологічна, які мало того, що живуть з інвалідністю, не мають роботи, не мають достойного засобу для життя. Тому я вважаю, що це дуже було б добре. Це буде справжня державна підтримка, я так розумію, якщо це рішення буде прийнято. А про те, як сьогодні, наскільки вдало вдається реалізувати такі проєкти, Світлана, розкажіть. Зараз у нас вже запрацював проєкт «Бізнес-інкубатор». Це вже, як ви знаєте, другий проєкт такий. Даний називається «Друге дихання». І він, якщо перший був поширений тільки виключно на учасників АТО, то другий вже поширений на просто людей з інвалідністю, а також на внутрішньо переміщених осіб. І наскільки це важливо для людей-інвалідів, я буквально цими днями, вчора, сьогодні, позавчора до мене зверталися учасники наші з інвалідністю, і вони дуже загорілися, вони вже питають, кому здавати домашні завдання. І вони трошки переживають за те, що вони не на всі заняття, можливо, зможуть попасти, тому що у нас не завжди добре функціонує ввечері транспорт, і не на усьому транспорті, не на всіх видах вони зможуть нормально, комфортно добратися додому. Тому у нас передбачено на такі випадки
вебінарні заняття, або у записі ми ці заняття будемо відправляти даним людям. Але вони дуже хочуть вчитися, і у нас будуть такі семінари на цілий день, де вони мусять бути обов'язково безпосередньо, і вони на це готові. От вони виконують домашні завдання, от принесу показати, от такі випустили ми зошити для них, де... Покажіть ще раз. От такі зошити гарні, і це не просто, а тут прописані... Щоденник, так. Я пам'ятаю, що контроль там дуже серйозний. Дуже серйозний. Інакше просто відраховують розбігом. Так, і, на жаль, я це сьогодні проговорювала одній людині якраз з інвалідністю, що ви повинні все виконувати, ви повинні бути присутніми, тому що домашнє завдання, як домашнє завдання, у нас ціль випустити якісного бізнесмена. В цьому і полягає головна мета проєкту, щоб люди змогли забезпечити себе, свою сім'ю і, можливо, ми сподіваємось, навіть надати робочі місця. Так, звісно. Скільки зараз займається? Зараз ми маємо 50 учасників. Ми їх поділили на дві підгрупи, тому що любому викладачеві буде комфортно займатися з такою кількістю людей, щоб коректно там в повному обсязі донести до них все, що вони повинні до них донести. Той факт, що обласна рада так і не підтримала цю програму, він ніяк не вплинув на діяльність. На жаль, вплинув. Йшлося про те, що це не головне, гроші не головне, головне підтримка, так? Ну, на жаль, вплинув, тому що ми з Ілією Шполянським, нашим керівником, об'їздили пів України, запрошували тренерів, але, як ви знаєте, тренери працюють за гроші, тому що це їх робота, і ми через те, що гроші досі нам не виділені, вимушені були міняти план трошки нашого проєкту. Все ж таки фінансове питання тут ключовим залишається. Ну, звичайно, тому що це робота, для викладачів це робота. І я хочу висловити подяку Південній бізнес-школі, яка наразі погодилась абсолютно безкоштовно надати нам послуги на першому етапі або, можливо, на цілий проєкт це буде поширюватись. От завтра у нас вже друге заняття на базі цієї школи. Це буде прямо в їх аудиторіях, і їх викладачі будуть нашим учасникам вже давати якесь таке серйозне завдання. Чудово. Щойно в калейдоскопі ми і разом з глядачами почули про вчорашню подію «Ігри героїв». Якщо є що сказати з цього приводу, це досить таки значна подія, можна сказати. По хвилинці, будь ласка. Я був присутній, дуже радий, що я бачив, що витворяли хлопці на протезах. Мені просто, знаєте, не повертається язик, я думаю, нікого не повернеться назвати цих хлопців людьми з обмеженими можливостями. У них обмежень ніяких немає. І я просто пишаюся, що це мої побратими. І в кінці сертифікати на безкоштовне заняття кросфітом отримали наші хлопці з нашої асоціації. Я думаю, що ми теж їх побачимо на цих змаганнях. Дуже чудова ідея. Я також хочу висловити своє захоплення і свою подяку цим чоловікам, мужнім і сильним, які своїм прикладом, вони надихають, я думаю, дуже багатьох людей, які з меншими якимось там обмеженнями роблять менше. А ці чоловіки, це величезний приклад для половини населення взагалі. Велика подяка моя і не тільки моя їм. Дякую за участь в сьогоднішній програмі. А тим, хто не був вчора у фізкультурно-оздоровчому комплексі Національного університету кораблебудування, відеосюжет пропонуємо. Змагання анонсувались заздалегідь. Для Миколаєва, де дислокується чимало військових бойових частин, такий проєкт є актуальним. Долучити до активного життя військових, яких комісували за станом здоров'я – ось що мають на меті організатори «Ігри героїв». Причому і вони дивуються тій силі духу, яку демонструють учасники.
Ребятами, во-первых, надо снять шляпу за то, что ребята после того, что случилось с ними, не опустили руки, продолжили заниматься, пытаются вести полноценную жизнь и своим примером показывают таким же ребятам, как они, что жизнь на этом не заканчивается, то, что они выстояли психологически. Перші ігри героїв відбулись у травні в Києві, потім долучились інші міста. Загалом цей проєкт вже об'єднав 70 учасників. Юрій Дмитренко, один з них, пішов добровольцем. Його розвідгрупа допомагала товаришам, які потрапили в засідку. Юрій наступив на міну. Особисто для мене це надзвичайно велика і фізична реабілітація. Чому? Тому що після поранення функціональність організму втрачається, потрібно заново вчитися з протезом нові рухи, там починаються від ходьби і далі всі рухи, які там для звичайної людини буденні, там присідання і тому подібні. Ти ці рухи вчиш ногою заново. Якби для мене це фізична реабілітація в першу чергу. А от Андрій Скороход, кадровий офіцер, поранення отримав під Донецьком, потрапив на проект і не шкодує. Стимул двигаться, развиваться, становиться на ноги. Вот. И в-третьих, это общение с людьми, расширение кругозора, то есть как бы насыщенная жизнь событиями. Миколаївські змагання організовані за ініціативою Миколаївської організації блоку Петра Порошенка спільно з громадською організацією «Оберіг». На відкриття прибув шанований київський гість – міністр оборони України Степан Полторак. Він нагородив миколаївських волонтерів, а також учасників проєкту пам'ятними відзнаками. Вручав нагороди, відчув, що сильно чоловічу руку. Руку, яка мені здається, руку, яку, коли тримаєшся, сам набираєшся сил. Подвиг і героїчні вчинки не тільки учасників проєкту «Ігри героїв» відзначив і очільник області. Я особисто від себе хочу подякувати моїм друзям, які підтримали, по-перше, вас, підтримують по сій день, рідних ваших, близьких. Хочу подякувати хлопцям, які зібралися сьогодні на ту. І хочу подякувати особисто всім причетним до цієї великої події. Голова облдержадміністрації вручив подяки організаторам заходу, а також відомим активістам, серед яких Дмитро Ярош. Одіозний політик також відвідав Миколаївські ігри героїв. Учасники проєкту у показових виступах продемонстрували, якщо відсутня кінцівка і маєш протез, це ще не кінець активного життя. Виконуючи різноманітні вправи на тренажерах зі штангами та гирями, травмовані учасники бойових дій не залишили байдужими нікого. Їм аплодували стоячи. Глядачі так висловили своє захоплення і повагу до цих справжніх героїв. Я шокований тим, що я зараз побачив. Люди, які віддали саме дороге, що в них є, своє життя, продемонстрували те, що вони здатні перемагати не тільки на полі бою ворога, а біль, страждання і горя. Я рахую, що ці люди, які подолалися це, вони роблять величезну справу сьогодні. Символічне нагородження, адже в таких турнірах переможцем є кожен. Організатори сподіваються, що у проєкта велике майбутнє. У нас вже заплановане всеукраїнське соревнування між всіми членами учасниками проєкту «Ігри героїв» і не за горами міжнародне соревнування з привлеченнями всіх стран НАТО. Ігри героїв у Миколаєві повинні стати пілотним проєктом, поштовхом до розробки глобальної програми з фізичної та соціальної реабілітації військовослужбовців, які отримали важкі поранення у зоні АТО. Крім того, вже почалось створення миколаївської команди. Ви дивитесь в прямому ефірі «Крапки над І». Новий і унікальний орган створено на Миколаївщині. І цього четверга вже відбулось перше засідання Ради екс-губернаторів. На зустріч, що відбулася здебільшого в закритому режимі, прийшли всі, хто очолював область протягом двох десятиліть. 5 голів облдержадміністрації відгукнулись на пропозицію чинного очільника Миколаївщини і прийшли на перше засідання цієї ради. Олексій Савченко вручив Вадиму Мерікову почесну відзнаку, подякувавши йому за роботу в найтяжчі перехідні роки. Екс-губернатори теж зробили чинному керівнику облдержадміністрації подарунок – книги біографії українських гетьманів. А далі засідання відбулося у закритому режимі. Хоча орган є дорадчим, проте, на думку Олексія Савченка, потреба створити його є. Питання, які ми сьогодні обговорили, дуже проблемних питань, але досвід моїх колег
дуже важливе для мене. Чому? Тому що у мене обмаль часу. Я не хочу його витрачати. Я хочу побудувати свій шлях таким чином, щоб урахувати всі помилки, які вони допустили, і не допустити помилок в своїй роботі. Екс-губернатори підтримали такий крок Олексія Савченка. Велика подяка до вас, що ви започаткували. Це дійсно річ, яка потрібна для області, тому що ніколи не було преємственності. Кожний очільник ОДА зміняв іншого і розповідав про попередників. Проблемні питання вже окреслені. Земельні проблеми, сплата податків – це лише верхівка айсбергу. Олексій Савченко планує вирішити їх найближчим часом. Підняв питання, яке сьогодні, це стосовно несплати податків за користування сільськогосподарськими землями. Це сьогодні гостре питання. Чому? Тому що у нас є громади, які ми вже перевірили. Ви мали можливість подивитися, що я зробив розпорядження. Стосовно цього розпорядження, я не міг раніше його вам довести, але я вже довожу по факту, ми зробили перевірку, і стосовно цієї перевірки ми виявили 5 тисяч гектарів землі, але за 1500 тільки сплачуються податки. Однак Олексій Савченко пообіцяв підтримувати ті підприємства, які працюють згідно з законом. Серед питань до екс-губернаторів, чим вони займались весь цей час. На перше місце колишні очільники області поставили власні родини, адже під час перебування на держслужбі саме їм вони приділяли найменше уваги. А от політичної кар'єри намагаються уникати. Віктор Медведчук обурений тим фактом, що його представникам не дали можливості провести форум у Миколаєві 26 жовтня. Заява лідера руху з претензійною назвою «Український вибір. Право народу» з'явилась цього четверга, на 8-й день після спроби той форум провести. Спочатку Катерина Лисюк нагадає нам про події, що відбулись півтора тижні тому, а я додам. Конференція «Південний форум» з питань децентралізації, за словами організаторів, мала відбутися в конференц-залі бізнес-центру «Олександрівський». Та за день до заходу, невідомо чому, їм відмовили в оренді. Тому було вирішено перенести проведення заходу у сесійну залу обласної ради. Під'їхав і Василь Німченко, нардеп від опозиційного блоку. Через щільне кільце правоохоронців активісти не могли потрапити до будівлі. Організатори, в свою чергу, забарикадувавшись в приміщенні їдальні, спілкувалися тільки з керівниками громад. Організацій та пресою. Я ще раз повторяю, українського вибору тут не буде, ні форума, ні лікбеза, ніяких прес-конференцій не буде. Хочете це обсудити, йдіть в кафешку без журналістів. Там спокійно сидите. Без журналістів, без прес-конференцій. Хочете, десь забивайтесь, десь в підвалі, обсуждайте. Но публічно цих обсуждень українського вибору не буде, точно. Організатори виправдовувались, начебто темою форму є децентралізація в Україні. І жодного відношення до Віктора Медведчука, скандального кума російського президента, в них просто немає. Але роздруковані статті з офіційного сайту демонстрували протилежне. Це не централізація, а федералізація. Тобто, розумієте, ви риторику повертаєте 2014 року, коли був після Майдану. Тобто, ті люди, які стояли на антимайдані, вони це і пропагандували. І зараз ви хочете це ж обсуждати. Їжджайте, откуда ви приїхали. О чому вопрос? Ми всім относимся нормально. Їжджайте, куда ви всім нормально. Хто понимає і сопереживає за вас. Скажіть, що треба робити? Подскажіть. Дискусія в заблокованій правоохоронцями їдальні тривала майже годину. Та коли організатори вирішили покинути приміщення, ті ж поліцейські спецпризначенці не випустили їх через центральний вхід. Тому довелося бідним людям продиратися чорним ходом. Під свисти, крики та у супроводі активістів, преси і поліції вони покинули територію. Давай, товариш, до свидання! Прощай навсегда! Вічна пам'ять! Після від'їзду організаторів у активістів мало не сталася сутичка з правоохоронцями. Та все владнали мирним шляхом. Юрій Мороз, начальник головного управління національної поліції в Миколаївській області, прокоментував закиди активістів про те, що поліція захищає сепаратистів. Поліція, я ще раз повторюсь, виконала задачу по забезпеченню громадського порядку. Форум,
як ви самі бачите, не провівся. І ніяких там порушень громадського порядку не було допущено. Да, були словесні перепалки, але це робочі моменти. Затримань ніяких не було, порушень не було. До активістів, що залишились чатувати під стінами, вийшов очільник області Олексій Савченко. На запитання, як було допущено проведення подібного заходу в держустанові, пояснив, що будівля знаходиться на балансі обласної ради. Сьогодні зранку голова її Вікторія Москаленко на запит про проведення форуму тут відмовила. Я, як голова Миколаївської ОДА, запевняю, що не для цього ми виходили на Майдан, що не для цього ми брали зброю в руки. І ніколи, жодного випадку сепаратизму в Миколаївській області не буде. Крапка. Я на вашому боці. Я на своєму пузі пройшов все. Дякую вам. Позиція голови Миколаївської облдержадміністрації також обурила Віктора Медведчука. Це, на думку путінського кума, цитую мовою оригіналу, єдиною, до речі, мовою офіційного сайту «Українського вибора», отже, позиція глави ОГА Савченка – хрестоматійний примір узколобості і непрофесіоналізма. Он ретранслірує тезіси партії війни раді лічного піара. Кінець цитати. Там ще багато літер, мабуть, зачепили заживе. І в Росії на традиційному Валдайському форумі, що відбувся днями чомусь в Сочі, Медведчук із сумом констатував, що зрив заходу в Миколаєві – свідчення загальних нездорових тенденцій в українському суспільстві. Справді, де ще аналізувати стан здоров'я нашого соціуму, як не на форумі вірних путінців? На ваш взгляд, Україна движется, так, к сожалению, большому сожалению, твердым путем к социально-экономическому краху. И мы не можем сегодня признавать безальтернативность евроинтеграции, потому что зона свободной торговли с ЕС и соглашение об ассоциации, они и ведут к этому краху, к деиндустриализации, к краху социально-экономическому. Сегодня договор о зоне свободной торговли ведет к падению производства, росту цен, росту количества безработных и всему остальному. Ясна річ, окупація Криму та російська агресія на Сході жодним чином на економіку нашої країни не вплинули. До речі, близькі стосунки Віктора Медведчука з Володимиром Путіним дають нам можливість простежити цікаві історії поведінки цих двох фігурантів. Наприклад, в липні 2013-го президент Росії бере активну участь в святкуванні 1025-річчя Хрещення Русі, а ще у форумі, влаштованому кумом. І тоді дивна річ, Путін всіляко підкреслює надзвичайну роль в розвитку Російської імперії, України, українців, в тому числі тих, хто жили і працювали на землі, котрі через 11 місяців після даного виступу ця ж особа назве Новоросією, незрозуміло навіщо переданою більшовиками Україні. Уроженці Києва і Львова, починаючи з 18 віка, зробились хазяєвами положення на научному, літературному, церковному поприщі Росії. После воссоединения с Россией в 17-18 веке Украина развивается очень бурными темпами. Я напомню об этом. Она стала главной житницей России. В конце 19 века Донецкий бассейн превратился в один из главных горнодобывающих и металлургических центров России. А Одесса стала одним из главных морских портов Российской империи. Звучить майже як підлабузництво. Чи не тому, що саме в цей період розглядалося рішення щодо підписання угоди про асоціацію України з ЄС? Згадаємо ще більш давню історію. Це 2004 рік. І якщо не вірити конспірологічним теоріям про двійників, той самий президент Путін. Мені подобається український язик. Мені дуже подобається. Я немного з нього знаю, що в студентські роки пытався читати Кобзаря. Но единственное, что я запомнил, и то потому, что это, видимо, очень соответствовало тогда моему настроению. Четверостишие такое «И де не де, и ничи де, и голову схопивши в руки, де увидишься, чому не де, апостол правды и науки». Я помню, прочитал и думаю, вот как кстати. Я думаю, что я такой балбес, значит, ничего мне в голову не идет. Оказывается, и великие люди, которых мы все любим, помним, уважаем и ценим, и у них тоже были такие же чувства и переживания.
ну просто сюсі-пусі, який люб'язний. Щоправда, це було 27 жовтня 2004 року, за три дні перед виборами президента України, з перемогою в яких Путін двічі завчасно вітав Януковича. А Медведчук тоді був, до речі, главою адміністрації президента України Леоніда Кучми. От я й думаю, може, нехай ці персонажі краще обурюються і лаються, бо коли вони посміхаються та підлещуються, чекай біди. Ви дивитесь Крапкінок і ледь не вбили за землю. Чоловіка на власному земельному паї ледь не зарізав колишній орендар, директор казанківської філії аграрної фірми. Що ж стало причиною такої ситуації і що взагалі коїться із землею у селі Весела Балка, дивіться далі. Сергій Гарячий – житель Казанківського району. Його родина має два паї землі поблизу села Весела Балка, загальною площею 16 гектарів. Впродовж кількох років родина здавала свою землю в оренду фірмі «Агротех». Цьогоріч вирішили самостійно займатися ділянками, тому Сергій пішов до вже нового директора, аби розірвати договір оренди. Я вирішив прийти до нього в кабінет, показати свої документи, тому що з предыдущим начальником у мене були нюанси. Я їх вирішив. Коли я прийшов до Бескаравайного, надав йому свій пакет документів, який у мене є. Він на них не згодився. Просто сказав, що ну, земля моя, хазяїн я. Ну і все-таки я сказав, що я на землі буду відстоювати свої права. За кілька днів Сергій дізнався, що на його поле зайшла сівалка агротеху і вже збираються засіяти озимою його землю. Чоловік разом з товаришем приїхали на поле, аби не дозволити роботи на своїй приватній власності. Поки друзі не давали техніці працювати, приїхав і керівник місцевої філії «Агротех» Валерій Безкаравайний. Коли під'їхав Безкаравайний, він без всякого там, взагалі, без всяких розбирательств, просто виліз з машини зі своєю охраною і почали бити мого товариша. Коли вони побили мого товариша, він сів в машину, уїхав, вірніше, він навіть з неї не вилазив. Він подійшов до мене і сказав такі слова: «Я тобі казав, що я тебе тут укатаю, я тебе укатаю». Бачучи таке, Сергій кинувся на допомогу товаришу. Зав'язалася сутичка. Та коли Сергій почав викликати поліцію, аби розібратися, хто правий, хто винен, директор взагалі оскаженів. Він хотів спалити мені машину. Коли в нього не вийшло відкрити двері, я йому не давав відкрити двері, він розозлився, пішов у машину і взяв нож, похожий на холодне оружие, ну, большой такий, чорний нож. Накинувся на мене з ножом. Я ступнувся, він, виходить, ну, пройшов по капюшону і по телефону ножом. Я ступив назад, звісно. Розлючений вщент директор «Агротех» кинувся до машини Сергія та порізав йому всі чотири скати. Та причина такого вчинку стала зрозуміла пізніше. От, потім він сів в машину, почав ганятися за мною на машині по полю. Після чого він догнав товариша, опять-таки, остановив його, тому що він вже узнав, що їде міліція, і товариш поїхав зустрічати міліцію, міліція не знала, куди їхати. Він догнав мого товариша, відкрив двері, побив його опять, забрав ключі, телефон, документи, все, що у нього було. Розвернувся і уїхав. Коли приїхала міліція, його вже на місці не було. Це вже стало останньою краплею. Селяни зібрались на загальні збори, запросили очільника району. Адже від беззаконня директора «Агротех» страждає все село. Без відома орендодавців сам собі продовжив оренду землі по деяких ділянках аж до 2026 року. А зустрічає селян, які приходять на прийом, з тим самим ножем. Я хочу зараз забрати землю, він каже, ніфіга, отак як гарячий мій Сережі. Порізав скати там і так далі. Тобто приходьте, каже, і в одиночному порядку ми будемо рішати. А в одиночному порядку, виходить, він нічого не рішає, тому що він хоче, ну, щоб земля в нього осталась. Так хто це віддасть землю? Ніхто не да. Він рве і мече, щоб забрати цю землю. Так я ж говорю, я вже казав, ваше не було. Який це директор підприємства, зустрічає людей, я не знаю, що в нього там лежить, чи акінак, чи... Як інак, отакий тисак чи різак, на столі він зустрічає людей. Ми зверталися, ніде ця земля не в договорах не зареєстрована. Я зверталася два рази до нього, він сказав ні, я землею не землю я не роздаю. Отак. І сказав, що не получите ви цієї землі.
Ольга Юмушева принесла на збори для підтвердження договору та свої документи на землю. Договір з агротехом в жінки закінчується в лютому 2017 року. Ще влітку та повторно на початку жовтня жінка написала заяви про розірвання договору оренди з підприємством. Через тиждень після написання другої заяви пані Ольга дізнається, що з її землі зібрали соняшник і вже швиденько посіяли озиму пшеницю. Обурена жінка знову пішла до безкаравайного на прийом. Я йому просто пояснила, що в році 12 місяців, так як у лютому місяці закінчується срок по 26 лютого, ваших тільки в році 2 місяці, так як на оренду землі, а наших то 10. Чого я маю тратити цілий рік? А він мені сказав, що якщо ви полізете на поле, ми вам мов трактора спалимо. Я кажу, тоді давайте договоримося так, я вам верну ті всі затрати, що ви внесли. От. Ні, він не, на це він не соглашається. Тоді я говорю, давайте половину землі ви убираєте, половину ми теж ні. Мов, я посів, я й буду його убирати. Очільник району була шокована поведінкою керівництва місцевої філії і ситуацією, що склалася на полі Сергія. Саме головне, що орендар, який бере в оренду власність, пай земельний, обов'язково повинен знати, що це все-таки власність людини, в якої він бере в оренду. Бо і тут стало зрозуміло, що коли брали в оренду паї, то обіцяли виготовити технічну документацію. Працювали без договорів, не виготовили, немає ні актів у людей, немає технічної документації. Навіть зіткнулися з тією проблемою, що дуже багато людей, які на сьогодні говорять, що вибачте, вже землі немає. У вас є тільки сертифікат, в натурі вам не виділи, землі вже немає. Тому проблем дуже багато. Голова Казанківської райдержадміністрації пообіцяла людям звернутися до керівництва області по допомогу у вирішенні цього питання, а також до власників підприємства «Агротех» щодо заміни Валерія Безкаравайного. Та чи достатньо цих кроків? Люди живуть у постійному страху. Вже зараз на Безкаравайного заведені кримінальні провадження. В поліції лежить ще з десяток заяв. Та ані на допити, ані в суд керівник не з'являється. Після інциденту на полі товариш Сергія, якого побив керівник, вже 4 дні не встає з ліжка. Селом ходять чутки, що самому Сергію та його родині Безкаравайний готує фізичну розправу. Коли ж нарешті закінчиться це свавілля та розбій, питання залишається відкритим. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, крапки над «і». І гостя нашої студії Олена Герасимчук, президент Федерації асоціації малого та середнього бізнесу. Я вас вітаю. Дякую. Головне питання, з яким ми до вас сьогодні хочемо звернутися, ну, цікаво мені, мабуть, цікаво дуже багатьом нашим глядачам, це те, чим насправді загрожує або не загрожує план нашого уряду із наступного року підвищити мінімальну зарплату вдвічі – з 1600 до 3200 гривень. Ви, як представник інтересів і взагалі представник малого та середнього бізнесу, що ви з цього приводу думаєте? Ситуація дуже складна, я хочу сказати. Ми, бізнес на сьогодні дуже в такому стурбованому стані знаходиться, тому що які наслідки можуть, ми очікуємо від того, що може відбутися. Але ситуація можна розглядати і двояка. Чому? Тому що, по-перше, є в нас велика категорія людей. Це держслужбовці, лікарі, вчителі, ті, що працюють на держслужбі, обслуговують на органах нашої влади, отримують достатньо низьку заробітну плату. При такій заробітній платі існувати не можна. Є ще в нас дуже серйозна категорія людей, яка потребує допомоги – це наші пенсіонери. Тобто люди, які не можуть сьогодні себе забезпечити, не можуть працювати, не можуть забезпечити. Якщо розглядати ситуацію на сьогодні день з тою заробітною платою і пенсіями, які вони сьогодні отримують, вижити не можна. І з'явився такий термін, що у нас вже з'явилася така біологічна криза. Тобто людина сьогодні тими коштами, які вона отримує, вона себе прогодувати не може. А це, само собою, тягне, звісно, що буде велика кількість, мабуть, людей, які не переживуть її. І це є, для держави це є катастрофа, я вважаю. З іншого боку, ми говоримо про бізнес, який сьогодні працює в Україні, і на нього сьогодні лягає більше всього навантаження. Бізнес у нас є великий, середній і малий. Говорити про великі, ми бачимо, які наслідки ми отримали. Подача декларацій показала собою, який тіньовий ринок у нас існує, тіньові потоки, які в нас існують в Україні. Що говорити за малий, середній бізнес, ситуація дуже складна і в цьому секторі. Ми вважаємо, провели дослідження, ви пам'ятаєте, ми проводили декілька круглих столів, проводили роботу на протязі майже року.
Основна проблема, яка сьогодні турбує бізнес, це нелегальний бізнес. Він уже як удавка затягнув його, і та частина бізнесу легального вже просто не може конкурувати з нелегальним. Тепер ми говоримо про навантаження податкове, збільшення заробітної плати. Це говорить про те, що великому бізнесу, це, мабуть, його не буде стосуватися, а більше всього задійне малий середній бізнес. В місті Києві може середня мінімальна заробітна плата 3200 гривень, це може бути не так сильно і впливово. Але воно однозначно по всій Україні вплине на те, що буде зростання цін. Тому має держава чітко прорахувати. Зростання цін чи перекриє? Це суперечлива теза щодо зростання цін. Це без сумнівів? Це без сумнівів буде. Ви зрозумієте, що коли в селі заробітна плата 1200, 1500, 1600 гривень, тому що витягнути там більше просто неможливо, там об'єми реалізації дуже маленькі. І якщо зрозуміти, розуміємо, в маленькому селі один бізнесмен працює легально, а чотири працюють нелегально, але вимивають об'єми, то в того, що працює легально, звісно, він заробітну плату підняти сьогодні просто автоматично не може. Що буде за цим іти? Підвищення заробітної плати, підвищення навантаження, дасть своє підвищення ціноутворення, а пенсіонери, їм сьогодні, у нас пенсіонерів більше 13,5 мільйонів. 10 мільйонів 800 – це люди, які отримують, пенсіонери, які отримують пенсію в середньому 1480 гривень. І сьогодні, при тому зростанні цін, яке буде очікуватися, очікуємо ми, воно, звісно, вплине на те, що зараз пенсіонери не витримають. Навантаження ляже на і тих робітників, які будуть сплачувати сьогодні, отримуючи 3200 заробітну плату, ми маємо розуміти, що це зарплата найнижчої категорії людей, мінімальна. Фахівці мають, їхня заробітна плата має бути підвищена. І перше, чи будуть сьогодні кошти для того, щоб цю заробітну плату отримувати, бізнес каже, не буде. Значить, піде сьогодні відток звільнення людей. Влада на сьогодні не заявляє серйозних ніяких кроків щодо боротьби з нелегальним бізнесом. І стає питання, а що ж воно буде? Я вважаю, основне, підвищувати сьогодні та заробітну плату в такому об'ємі не можна. Дійсно, потрібно підвищувати заробітну плату тим категоріям людей, які працюють і отримують заробітну плату за рахунок державного бюджету. Але це має бути виключно за рахунок легалізації нелегального бізнесу. Мають бути вжиті певні кроки. І в основу має лягти, звісно, що нарахування, збільшення пенсій для наших пенсіонерів. А потім поступовий перехід має бути до підвищення заробітної плати до того рівня середнього, який має бути в Україні. Середня заробітна плата 3,5-4,5 тисячі, якщо брати центральні, такі великі міста і обласні міста, це 3,5 тисячі гривень середня заробітна плата. Заробітна плата в селах середня – це максимально 1200-1500 гривень. Держава має це враховувати і поступово переходити, робити кроки, реформи до поступового переходу до великої заробітної плати. Без підняття економіки сьогодні, розвитку економіки, промислової промисловості ми з цієї кризи не вийдемо. Чи сьогодні задовільняє державу те, щоб бізнес закривався? Я думаю, мабуть, ні, тому що ми все-таки малий, середній бізнес. Ми несемо на собі дуже велике навантаження. Ми забезпечуємо все населення. В селі ліками, продуктами харчування, одягом, всі послуги надає малий, середній бізнес. Якщо сьогодні витримувати не будемо, то, звісно, будемо закриватися. У нас не проблема, тільки одна заробітна плата. Що стосується малого, середнього бізнесу? У нас всі об'єми податків, штрафні санкції, у нас все підтягнуто під мінімальну заробітну плату. Якщо штрафні санкції, там за порушення якоїсь норми, 10 мінімальних заробітних плат, це сьогодні 17 тисяч гривень, при новій вже мінімальній заробітній платі це 32 тисячі. Людина помилилася, що зробила не так, 32 тисячі, ви розумієте, це сплатити не можна. Це тільки по одній нормі. Якщо ми говоримо за неоформлення найманих працівників, штрафна санкція 36 тисяч, то ми будемо мати за 100 тисяч штрафні санкції за неоформлення наймних працівників. Це все, звісно, скажеться на те, що бізнес просто буде закриватися. Дуже стисло, можливо, тезисно. Ви сказали, що таке рішення не вплине, не допоможе вивести бізнес з тіні. А що могло б? За одну хвилинку, можете сказати.
Я думаю, це має бути політична воля нашої влади. Перше, починаючи з крупного бізнесу, з офшорі повернути гроші, оподаткувати ті всі податки, ті всі доходи, які показали по деклараціям наші депутати і чиновники. Далі потрібно буде за 2017 рік, за 16 рік, в 17 році має подати, мабуть, всі наші громадяни України подати свої декларації. І ті, хто має доходи, які не податковувалися, має бути мораторій на те, щоб люди сплатили податки. Це вже буде на надходження. І реформу мають починати ще у самих нижчих категорій населення. Сьогодні субсидії і ті дотації, які є, вони сьогодні не спасають людей. Дякую. Будемо сподіватися, що все ж таки прислухаються наші очільники, керівники держави до ваших пропозицій і до здорового глузду. Ви знаєте, саме велика проблема те, що сьогодні про це все говорять, говорять, буде чудово, наші керівники центральних органів влади, але ми жодних розрахунків не бачимо. А те, що ми в себе прораховуємо, бачимо жахливі цифри. Дякую, трошки песимістично і тим не менш. Що маємо, дякую, дякую за цю інформацію. Так. Далі у нас в програмі «Майбутнє України твориться тут». В Миколаєві відкрився навчальний заклад нового формату – філія Української академії лідерства. Запрошені на урочисте відкриття мали змогу поспілкуватися зі студентами та кураторами, дізнатися про головні напрями навчання і концепції, що творять майбутніх лідерів. Миколаїв став першим містом півдня України, де відкрився навчальний заклад нового формату – філія Української академії лідерства. До цього впродовж року саме стільки існує академія на теренах України, її осередки відкрилися в Києві, Львові, Харкові та Запоріжжі. Південна філія зараз єдина академія лідерства, яка є загальноукраїнським проектом, відкрилася в центрі Південної України, в місті Миколаєві. Я думаю, що це дуже знаково. Дуже важливо, що це приклад. Приклад того, що будь-яка дитина може отримати визнання, показати себе на загальному державному рівні, не так багато людей їх відібраних. І приклад того, що всі зараз в Україні відповідально ставляться до нашого майбутнього. Тому що головне, що в нас є, це наші діти, це ті люди, які завтра мають мати віру в нашу державу і віру в себе, що вони її можуть змінити. Миколаїв поставив сам себе зараз на карту тої нової України, яку ми творимо. Тим, що це стало опорним пунктом для творення нової української армії. Тут зародився потужний волонтерський рух. Тут пішли низинні ініціативи стосовно того, як стосовно зміни самого міста, наповнення його і творення саме інфраструктури, молодіжних рухів. Академія існує завдяки фонду Western NAS Enterprise Fund, який надає підтримку в тому числі і Миколаївській агенції розвитку. Тому, коли постало питання відкриття філії на півдні, комунальна установа, міська та обласна влада, депутати та навіть представники бізнесу доклали чимало зусиль, аби Академія лідерства відкрилася саме в нашому місті. Всі разом шукали комфортне приміщення для навчання та проживання студентів, адже головне – продуктивна робота студентів під час навчання. Ми хочемо, щоб ці школи, ці академії були на найвищому рівні, щоб студенти бачили, як має фактично такі, як такі академії мають існувати і працювати, і щоб вони мали найліпших професорів і викладачів. То ми не економимо на тому. Це все гуртожитки є, студенти в нас мешкають 10 місяців, і ми покриваємо всі кошти всіх студентів. Найважніша наша ціль є підтримувати молодь, бо фактично наступна генерація змінить Україну на добре. І наша мета нашого фонду є вводити ті зміни, які трансформують життя звичайним українцям. А та молода генерація може це все зробити. Академія лідерства – це нетиповий навчальний заклад, можливість навчатися в якому надавалася кращим з кращих. Оскільки місць було обмаль лише 40, в усіх областях України куратори проводили конкурси та співбесіди, аби відібрати молодь, талановиту, з високим рівнем інтелекту та потенціалом до лідерства. Академия лидерства – это такое вот время, когда человек вроде бы уже закончил школу и еще не вступил в университет. И это, наверное, такой пик формирования личности. Потому что школа – там, где тебя тянут, и университет – там, где ты уже должен найти сам. Вот в это время, когда определение, так скажем, смены сознания, очень важно, что академия в этом, вот именно в этот момент жизни человека подхватывает молодежь и что-то меняет в их сознании. На Украине не хватает новых лидеров. Это наша молодежь, которая сегодня, к сожалению, мало кому интересна. Она брошена на произвол судьбы. Реформа образования
не происходит. И, соответственно, мы должны идти навстречу молодежи, чтобы она не покидала нашу страну, в частности, наш город, привлекать сюда, стараться, наоборот, людей, молодежь, студентов, для того, чтобы они здесь могли строить свои семьи, оставаться и развивать вместе наш любимый город, который мы все очень любим. Іванка Сисак з Івано-Франківська потрапила до академії майже випадково. Отримавши від подруги лінк оголошення про набір, побачила у цьому чудову можливість, тому одразу відправила заявку. Дівчина вже й не надіялась, що отримає запрошення. Та коли нарешті це сталося, щастя Іванки не було меж. Коли ми кудись йдемо, мені здається, що ми несемо з собою бачення того міста. Навіть якщо це Миколаїв, чи це буде Івано-Франківськ, чи будь-що інше. Я бачу Миколаїв як дуже таким перспективним і відкритим містом насправді, але тут треба трохи підштовхнути людей і насправді самому таким бути. І я не розумію людей, які кажуть, що Миколаїв – це не цікаве або сіре місто. Насправді воно не таке, бо як ти на нього дивишся, таким ти його і бачиш. Ярослав Кубрак – єдиний студент з Миколаєва і один з наймолодших учасників проєкту. Пропустити рік навчання у школі для нього було важким рішенням. Та хлопець вирішив не втрачати такої можливості. Ярослав не стримує емоцій, розповідаючи, як дізнався, що потрапив до Академії лідерства. Дуже було круто, такі емоції просто словами не передати. Було дуже круто. Було трошки таке вагання і було дуже щастя відчувалося. От реально, дуже класно. Дійсно, я цим запалений, я дійсно відчуваю, що треба проявляти ініціативу, бо дійсно відчуваю, що треба змінювати. Миколаїв, і коли я дізнався, що я поїду в Миколаїв, це для мене взагалі був шок. Навчальна програма розрахована на 10 місяців, впродовж яких студенти розвиватимуться фізично, займатимуться волонтерством, академічною освітою та своїм духовним розвитком. Вже зараз студенти активно долучаються до громадського життя Миколаєва. Ребята плели уже с нами маскировочные сетки, познакомились с кулинарной сотней. И также мы повезли ребят в центр коммунальный по бездомным животным, и ребята волонтерят еще и там. То есть, в принципе, по всем фронтам, где можно по волонтерству раскинуть, мы их раскидываем. Ребята нам очень сильно помогают, и мы хотим, чтобы их было больше. На цьому стенді в оригінальній формі можна залишити побажання для студентів. Ми також вирішили долучитися. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, крапки над «і». І наостанок передачі, як слід, про події в спортивному житті. Тим більше, що йтиметься зараз про змагання доволі унікальні навіть для сьогодення. Нещодавно у Миколаєві відбувся турнір з боротьби без обмежень за правилами «Метаморіс». Подібні змагання відбуваються вже вдруге. В этом мероприятии могут принимать участие любые ребята, которые занимаются борьбой. Можно принимать участие спортсменам с джиу-джитсу, можно с вольной борьбы, можно с дзюдо. Возраст участников сегодня от 16 до 25 лет. Весовых категорий сегодня целых 8. В каждой весовой категории будут победители, то есть 26 участников, 8 весовых. И, естественно, наградные деньги, денежные вознаграждения, да, гонорары, как полагается, ну, и тому полагающиеся, и подарки от спонсоров тоже. Особливість боротьби за правилами «Метаморіс» полягає в тому, що під час турніру судді не виставляють балів та оцінок. Бій триває 10 хвилин і може закінчитися тільки здачею одного з противників. Если спорный момент возникает в момент борьбы, у нас существует, как очень популярно сейчас, орел и решка. Да, человечка, говоришь, решка, бросаем, вы выиграли, вы проиграли, остальная пара переходит в финал. Весь класс этого мероприятия в том, что борьба до сдачи. Не хватило физической подготовки, тренируйся, совершенствуйся, выигрывай. Нет, пожалуйста, на все, как говорится, есть только один шанс, это монетка. Розім'ялися, підготувалися, привіталися. Готовы, спортсмены? Ну что ж, всем удачи! Рівень підготовки бійців, володіння технікою боротьби, захоплюючі бої, було жваво та гаряче. А головне – впровадження ідеї здорового способу життя серед молоді. Сьогодні ви всі победители, тому що ви ведете здоровий образ життя, а здоровий образ життя – це залог успіху і стабільності нашого государства. Організатори та партнери проєкту зазначають, такі турніри відбуватимуться регулярно. Це дозволить об'єднати всіх кращих борців України і не тільки у стінах цього спортивного залу.
По подобному виду борьбы сейчас мы пытаемся полностью задействовать юг региона, а в дальнейшем, естественно, проведение всеукраинского чемпионата. Опять же, этот вид спорта в Европе и в Америке более популярен, поэтому там количество участвующих и непосредственно спортсменов намного выше. Поэтому мы хотим, опять же, дойти до определенной точки и ребят готовить на европейскую базу этой борьбы и плюс на чемпионаты мира. Наступна значуща спортивна подія в цьому залі відбудеться 12 листопада. Це буде чемпіонат півдня України за силою удару. Денис Костенко, Юлія Кускова, крапки над «і». Вірте у власні сили, але допомагайте одне одному. І все у нас буде добре. Побачимось в ефірі.